таку найважливішу поки що новину цього дня. Це підтвердження з боку головнокомандувача Збройних сил України ураження 2 літаків над акваторією Азовського моря. Більше про цю безпрецедентну насправді подію ми поговоримо з Анатолієм Храпчинським, авіаційним експертом. І зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Анатолію, вітаємо вас. Вітаю. А скажіть, будь ласка, ви як авіаційний експерт, як ви відреагували на ще напередодні ввечері на підтверджену новину про ураження таких літаків? Чи одразу повірили? Яка була у вас перша реакція? Ну, по-перше, насправді це потужне рішення з боку наших повітряних сил. І якщо казати безпосередньо щодо підтвердження, то очікував вже підтвердження від Збройних сил України цього. Тому що Україна насправді має досвід знищення безпосередньо літаків Су-34 на Мелітопольському напрямку, на Херсонському напрямку вибивалися, і на Одеському напрямку Су-24 були знищені. Також треба слід пригадати тут Брянську Резню, коли було знищено 2 Су-34 і 2 гелікоптери, один з яких був гелікоптер радіоелектронної боротьби, який саме був призначений для осліплення. Тому насправді тут треба зазначити, що знищення таких літаків, як А-50, літак дальнього радіолокаційного виявлення, і Іл-22, командний літак, це суттєво вплине на можливості російських окупаційних військ безпосередньо і створює певну буферну зону навколо України, де російським літакам залітати не можна. Ну, пане Анатолію, а от зараз у росіян немає цих літаків. Яка у нас перевага і на який період часу? Щодо наявності таких літаків у росіян, у них насправді вони є. І якщо казати безпосередньо про А-50, у них ще до влучення, до пошкодження А-50 у Білорусі було 9 літаків саме А-50. Зараз ми бачимо, можна сміло казати, що вже мінус 2 літаки. Але знов-таки тут більше питання стратегічного рішення в тому сенсі, що ці літаки не зможуть близько підлітати до території України. І, власне, використання цих літаків з їхніми навіть технічними характеристиками, які можуть бачити на відстані там 600 кілометрів, можуть бачити повітряні цілі, 300 кілометрів бачити наземні цілі або пускові установки, зменшує їх можливості, і вони стають непотрібними на тих відстанях, на які можуть підлітати. Тобто, якщо простою мовою, росіяни позбавились очей в небі на далеку відстань. Тепер вони, знаючи, що ми можемо збивати такі цілі, як ось ці літаки, не зможуть так бачити, як вони бачили до цього. Так, це значно ускладнює їхню роботу, тому що ми знаємо, наприклад, ті ж А-50 піднімалися в повітря, коли злітали Міг-31, потенційно носії кінжалів, Міг-31К. І, власне, за рахунок того, що включалися в активно пошуковому режимі наші радіолокаційні станції, А-50 сканував простір України і в подальшому використовував цю інформацію для майбутніх обстрілів. А, власне, де працюють наші радіолокаційні станції, де працюють наші станції, наприклад, пускові установки, що допомагало ворогу обходити певні кордони, пробивати нашу протиповітряну оборону. Але знов-таки за рахунок знищення таких літаків ми показуємо ворогу, що йому дедалі складніше буде воювати проти нас. Пане Анатолію, головнокомандувач використовує слово «знищено», що означає, що літак припинив своє існування. Але якщо згадати про Іл-22, і якщо ви спостерігали, як напередодні розвивалася ця ситуація у соціальних мережах, то було якраз радіоперехоплення про те, що цей літак намагався дотягнути, пілоти намагалися його дотягнути до найближчого литовища, вочевидь в Анапі, і там запрошували пожежну машину і лікарів. А як ви думаєте, чому ми використовуємо слово «знищено»? Чи вони туди не долетіли, чи що сталося, що нам дозволяє саме так формулювати наш успіх? Ну, з огляду на моніторингові майданчики ми знаємо, що безпосередньо на підльоті до запасного аеродрому літак зник з радарів. Тому цілком вірогідно, що він не дотягнув до злітно-посадкової смуги. Але ж знов-таки повертаючись, головна те, що знищений саме безпосередньо літак А-50, тому що він найбільш технологічніше. Якщо ми кажемо про Іл-22, це всього
командний літак з офіцерами бойового управління. Пане Анатолію, а як щодо тих винищувачів, які зазвичай літак радіолокаційний, цей А-50, розвідка, він сам не літає. Біля нього летять винищувачі, які якраз і повинні його убезпечувати від потрапляння ракет чи там ворожої авіації. Чому це у росіян не спрацювало? Ну, насправді так, такі літаки супроводжують винищувачі. І, як ми бачимо, саме цей винищувач передав інформацію щодо враження цих літаків. І з цією задачею він не спорався. Тому, насправді, знов-таки, тут слід зазначити, що такі операції по знищенню чи то літака А-50, чи по знищенню крейсера «Москва» в подальшому будуть в підручниках спецслужб видаватися як приклад, як треба працювати. Ну, а в подальшому, я думаю, після перемоги вже нашої ми побачимо це, може, якісь навіть голлівудські фільми. Пане Анатолію, на вашу думку, чим були знищені ці два літаки? Яка ваша версія? З огляду на відстані, які у нас є, де саме було знищено, ми знаємо, наприклад, так само, що безпосередньо протиповітряна оборона України була посилена засобами такими, як «Франксем». Це імплементація американських ракет до пускових установок старих радянських. Тобто це БУК або ОСА. Так само є імплементація безпосередньо радіолокаційних станцій С-300 разом з пусковими установками «Петріот». Тому, насправді, на мою думку, це було виконано за рахунок цих нових систем, які Україна може використовувати безпосередньо на лінії фронту. Пане Анатолію, дуже вам дякуємо. Анатолій Храпчинський, авіаційний експерт, про таку найважливішу топ-подію цієї доби – збиття російських літаків в акваторії Азовського моря. Дякуємо вам.